З 1 квітня на масштабний вільник у Переславській гімназії номер 3 діє волонтерський пункт, який координують самі працівники навчального закладу. Згодом він перетворився у справжній штаб, і зараз тут діють декілька майстерень. Виготовляють окопні свічки, в'яжуть теплий одяг для військових, ну і, звісно, збирають гуманітарну допомогу, яку потім передають захисникам на фронт. Переслав Сіті завітає у гості до гімназії і подивиться, як зараз працюють волонтери. Я хотіла допомогти волонтерам із Києва саме дати їм металеві бляшанки, тому що в нас працює сортувальна станція, і ми сортуємо, і в нас в наявності є металеві бляшанки. Але вийшло так, що нам почали люди приносити всі матеріали, які були необхідні, а саме віскі, парафін, і ми змогли самі виготовляти бляшанки. Першу партію виготовили символічно 24 серпня. 31 баночку до Дня Незалежності саме виготовили. Так? Ну і так і пішло, вже в нас 1400, це точно вже баночок є. Паралельно в нас з'явилося ще такий проєкт, це коли ми збирали допомогу нашим випускникам до Дня міста, бабуся нашої учениці 5 класу у Секвіталіни, вона принесла теплі шкарпетки. І, в принципі, кажу, я вв'язала, але ниток, ви знаєте, що матеріал – це завжди дефіцит. І тому ми, ще така в мене виникла ініціатива – це плетемо тепло, збір ниток для в'язання теплих шкарпеток. 8 пар, це за скільки ви зв'язали? Це наша натхненниця стосовно нашого такого проєкту. Ми збирали допомогу, там солодощі, каву, чай. І Віталінка принесла ці шкарпетки. І я вирішила, що будемо збирати, тому що я знаю, що матеріал завжди треба. І люди знайдуться, які хочуть в'язати. Головне, щоб були нитки. Далі ще в нас третій наш проєкт, це оберіг. Чекаємо вдома з перемоги, тому що дуже малюнки чекають і всі такі вироби. І от нас дівчатка приходить теж буквально кожного дня із інших класів учнів. Тетяна Вікторівна разом з дівчатами наповнили їх, і сама вдома наповнила дуже багато. Все доробила його до такого завершення. Дітям, щоб тільки розмалювати стало. Так, коріці і кави. Ми вже відправили, зараз скажу, більше 50 таких оберегів. І в нас заготовлених є ще 50.